Ну, а загалом же світ зустрів 2021 спокійно, а подекуди навіть видовищно. Хоча через пандемію на площах міст здебільшого не було людно. Там, де зазвичай Новий рік вітали мільйони людей, нині зібралися кілька сотень. Але більше подробиць у нашому огляді. Австралія, яка серед перших увійшла в 2021-й, відзначила Новий рік масштабним шоу фейерверків. Відбувся перформанс на найбільшому австралійському мосту. Зазвичай тут збираються мільйони людей, аби на власні очі побачити шоу і зустріти Новий рік. Однак цього разу через коронавірус діяли жорсткі кількісні обмеження. В американському Нью-Йорку на Таймс-сквер Новий рік зустріли теж нетипово – віртуальним шоу та без натовпу людей. Відвідати площу кожен охочий не міг. Туди запросили лише працівників, які упродовж 2020-го протистояли пандемії. Решта спостерігали за дійством із екранів телевізорів. Зустрічали Новий рік і в китайському Ухані. Тисячі людей зібралися на центральній площі, щоб разом розпочати 2021-й. Усі спостерігали за відліком часу на годиннику, а рівно о 12-й запустили тисячі повітряних кульок у небо. А в Парижі Новий рік відзначили шоу в Нотр-Дам-де-Парі. Собор мерехтів різними кольорами, а всередині відбувся концерт. Запалав вогниками і чи не найголовніший символ французької столиці – Ейфелева вежа. А в бразильському Ріо-де-Жанейро в новорічну ніч було не дуже людно. У місті не організовували новорічне шоу, тому його жителі самі вийшли на відомий на весь світ пляж Копакабана та запустили феєрверки. Весело святкували Новий рік і шведи. У Стокгольмі 2021 відзначили феєрверками. Жителі столиці почали святкування просто на вулиці. До слова, протиепідемічними нормами містяни знехтували. Майже всі були без захисних масок і не дотримувалися соціальної дистанції. Утім, жителі Стокгольма зазначили, гарний настрій на весь рік допоможе побороти пандемію.